Напередодні новорічних свят акціонерне товариство «Житомиргаз» традиційно проводить День клієнта. Кожен споживач, який упродовж тижня звернеться до центру обслуговування клієнтів в Житомирі, Новограді-Волинському, Коростені та Малині, отримає подарунки. Перший день святкування пройшов доволі незвично. Клієнти та менеджери обмінялися вітаннями, здивували працівники «Житомиргазу». Свої вітання вони писали клієнтам власноруч. Вже третій рік поспіль ми проводимо День клієнта для наших споживачів природного газу. Звертаючись до фахівця за консультацією, отримає гарантовано подарунок в цей день, також слова вдячності. І ми вітаємо всіх наших клієнтів з прийдешніми новорічними святами, з Новим роком. Приємні сюрпризи не закінчуються. На усіх клієнтів чекають гарантовані подарунки щодня, а також розіграш цінного призу – сучасного смартфону. 18 грудня кожен споживач, який звернувся в центр обслуговування клієнтів в цей день, має можливість отримати гарантований подарунок, який буде вказаний в чеку, який він отримає при реєстрації в електронній черзі. 19 грудня, звернувшись на центр обслуговування клієнтів, наші споживачі природного газу мають можливість отримати суперприз – це мобільний телефон. Навіть у святкові дні споживачі можуть звернутися із різними запитаннями до центрів обслуговування, що стосуються газопостачання та газорозподілу. Люди до нас звертаються з різними запитаннями щодо нарахувань, встановлення лічильників, внесення змін до проектної документації. Також звертаються, щоб передати показники лічильника. Але коли ми їм розповідаємо, що є аж 7 способів передачі показань лічильника віддалено, люди радіють та дякують нам. Люди дуже цінують свій час. У центрі обслуговування фахівці інформують про сучасні сервіси, які допомагають зекономити час. Мобільний додаток 104 Мобайл, чат-бот 7104 у Viber та Telegram. Під Новий рік з'явилася і нова опція для батьків. Дітлахи, чекаючи, можуть власноруч виготовити іграшку для новорічної ялинки.